Майже одноголосно проголосували депутати Закарпатської обласної ради за направлення уряду звернення щодо необхідності збільшення фінансового ресурсу місцевим бюджетам на 2020 рік. Це пов'язано з тим, що в проєкті держбюджету на наступний рік передбачено забрати в громад акцизний збір, що негативно вплине на фінансову спроможність ОТГ краю. Для того, щоб забезпечити можливий розвиток і функціонування, комфортне функціонування територіальних громад, депутати пропонують залишити цей збір, так як є в цьому році, тобто не міняти нічого, не піднімати його до державного бюджету, а залишити у розпорядженні територіальних громад. Коли вони готували бюджети, коли ми готували спроможність громад, коли голосували за перспективний план об'єднання громад, ми враховували те, що акциз знаходиться у розпорядженні цих громад. Якщо зараз його забирають, багато громад виявиться неспроможними. Підтримав це звернення і голова Закарпатської обласної державної адміністрації. Його заступник аргументував присутнім наслідки недофінансування громад краю. Для місцевих бюджетів Закарпатської області зазначені ресурси у 2020 році планується в сумі 363,8 мільйона гривень. Ще менше на 291,4 мільйона гривень за 2019 рік. Зменшення ресурсу призведе до незабезпечення коштами для виплат заробітної плати непедагогічних працівників шкіл області, оплати комунальних послуг, закладів освіти та охорони здоров'я. Це призведе до розбалансованості районних бюджетів та напружену ситуацію в районах області. Затвердили й не менш важливе рішення направити звернення щодо будівництва нового аеропорту в Закарпатті та сталого функціонування міжнародного аеропорту Ужгород, який наразі не обслуговує літаки. У зв'язку з цим область не має авіосполучення з іншими регіонами країни. Кабінет міністрів заявив, що він готовий будувати в Закарпатті злітно-посадкову смугу. Це буде коштувати порядку від 2 до 4 мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, хто відмовиться від інвестицій в Закарпаття від 2 до 4 мільярдів гривень? Але ми просимо для того, поки це буде виділятися, поки це буде будуватися, щоб вони забезпечили безперервне користування і функціонування міжнародного аеропорту Ужгород, а також забезпечили підписання міжурядової угоди про спільне використання повітряного простору під час інструментальних польотів над Словацькою Республікою. Вибрано дві перспективні локації. Це безпосередньо місто Мукачево або безпосередньо село Середнє. В Мукачеві, я переконаний, що це доцільно, там колишню інфраструктуру, там був військовий аеропорт, і саме розумне рішення саме на цьому місці його будувати. Наш аеропорт в Ужгороді, він не витягує, він зараз не є рентабельним, і всі перевізники практично відмовляються. Ще кілька звернень підтримали депутати, зокрема щодо фінансування будівництва об'їзної навколо міста Берегово до КПП «Лужанка», відкриття пункту пропуску «Велика Паладь-Нодьголош» та про припинення членства в асоціації органів місцевого самоврядування, аби вступити до асоціацій «Єврорегіон Карпати-Україна», Карпатська агенція регіонального розвитку. Також за продовження мораторію на продаж землі проголосувало 35 депутатів. Я утримався в даному питанні, тому що я вважаю, що це є ресурс, який люди мають використовувати. Але депутатська зала вирішила про те, щоб попросити президента зберегти мораторій. І відкритий земельний ринок також має бути. Це відкриває економічний розвиток, в першу чергу. Тому що це інвестиції, це робочі місця. І взагалі, чому держава завжди має нас в чомусь обмежувати? Якщо це наша земля, то ми маємо право нею розпоряджатися. Хочемо – продаємо, не хочемо – не продаємо. Чому це хтось має обмежувати і нам не довіряти, що нам робити своїм майном? В кінці засідання затвердили низку депутатських запитів, серед яких до фінансування медицини, освіти та вирішення інших нагальних проблем краю.